кілька років тому працевлаштуватися людям з особливими потребами в Україні було складно. Нині ситуація кардинально змінилася. От ми, наприклад, побували у товаристві глухих. Там, кажуть, серед 42 тисяч членів хіба ліниві не знайшли роботу. Глухі нині працюють на касах у супермаркетах, айтішниками, офіс-менеджерами, навіть таксистами. Ми познайомилися із дівчиною Оксаною, яка доводить своїм прикладом, якщо посміхатися життю, воно посміхатиметься у відповідь. З її обличчя не сходить усмішка, а до каси не закінчується черга. Оксана працює в магазині вже 8 років. Лише табличка біля робочого місця видає – дівчина не чує. Я навчалася просто на швачку, а потім прийшла на касира. Взагалі, я не планувала, хотіла просто бути касиром, і мене прийняли. Я така була задоволена, що настрій такий завжди, що я комусь потрібна і виконую. І коли черга стоїть, мені так само приємно, що люди стоять до мене в чергу. Це інтерв'ю пишемо з Оксаною сурдоперекладачем. Марина Ліферова сама з сім'ї нечуючих. Працювати касиром – це мрія її мами, яка так і не здійснилася. Тоді з порушенням слуху на таку роботу не брали. Лише кілька років тому жінка вперше побачила глухих на касах у магазинах. Тоді в радянські часи це було неможливо. А зараз, будь ласка, люди можуть спілкуватися. Люди намагаються читати по губах, люди намагаються говорити, наскільки вони можуть це. І це тільки від оточуючих залежить, чи приймають їх до себе. Те, що 10 років тому здавалося фантастикою, нині реальність. У товаристві глухих розповіли, із 42 тисяч їхніх членів майже половина працюють. Нечуючі нині не лише швачки чи касири, а й успішні айтішники, офіс-менеджери. В Києві навіть 10 глухих таксистів. Хіба що на керівні посади їх поки не беруть. Зараз є можливість спілкуватися з допомогою техніки. І всі люди бачать, що нечуючі, ну що, руки є, ноги є, очі є, вони виконують будь-яку роботу. Пані Ірина за мить демонструє свої можливості. По скайпу зв'язується з нечуючими з Ужгорода і Одеси. Та HR-и кажуть, причина змін не лише в техніці. По-перше, українське законодавство зобов'язує компанії мати у своєму штаті 4% людей з інвалідністю. Інакше чималі штрафи. По-друге, саме суспільство толерантніше до інвалідів. Ті ж каси з нечуючими завжди повні людей. Коли гость бачить і розуміє, що людина з особливими можливостями, дуже добре спілкується. Касир Оксана ситуації, де не порозумілася з покупцем, не пам'ятає. Дівчина каже, в такому випадку можна написати проблему на папері чи викликати на допомогу менеджера. Але поки завжди виручала посмішка. Люди бувають сумні, я до них посміхаюся і в них вже повищається настрій. Олеся Комарничка, Олександр Чесноков та Данило Тузов. Факти. ICTV.